я дуже люблю живі огорожі. Це спірея каленолиста Ауреум, а це спірея каленолиста Д'яволо. І так вона там в мене йде вздовж. Значить, ну скажу так. Є свої плюси в тому, що вона така кольорова і додає якогось кольору городу і такої святковості, але стригти її треба майже як траву. Тобто, якщо ви не маєте часу, то краще її не беріть, тому що вона дуже активна в рості, дуже швидка в рості. Її класно брати, коли треба власне величезні площі закрити, заповнити, то вона дуже швидко росте. Для маленьких садів вона не є доброю, тому це така порада вам, що зверніть увагу, що краще, бо тоді треба буде її стригти просто, ну, раз на два тижні, це точно. От. Але якщо ви хочете кольорову живу огорожу, то зовсім вона непогано виглядає в такому випадку.